В окупованому Херсоні референдум йде повним ходом. ЗСУ також вирішили проголосувати хаймерсами. Знищили зрадника екс-регіонала. Про це у ролику, ви на ютуб-каналі Фабрика Новин. Друзі, усім привіт! Отже, з самого ранку в окупованому Херсоні дійсно дуже гаряче. Внаслідок ракетного влучання в один із готелів міста вдалося ліквідувати зрадника Олексія Журавка. Загинув також його помічник. Окрім колаборанта, у готелі також перебували пропагандисти з Russia Today і Росгвардійці. Чи відправились і вони на концерт до Кобзона, поки що невідомо. Але хто такий ось цей Журавко? Це екс-народний депутат від, хто б міг подумати, партії регіонів. Колаборант ще в 2015-му виїхав з України до Росії і не так давно повернувся до окупованого Херсону. Від початку повномасштабного вторгнення він публікував у себе в телеграм-каналі антиукраїнські пости. До прикладу, вчора розмістив відео, як проголосував на референдумі за анексію Херсонської області. Ну, так, доголосувався. В Херсоні зараз окупанти влаштували черговий цирк. Вони це називають референдум. Для того, аби примусити людей голосувати так, як їм потрібно, до херсонців вриваються в оселі автоматчики і під дулом змушують ставити підпис. Більше того, людей зобов'язують голосувати не тільки за себе, але й за всіх своїх родичів, уявляєте? Про це повідомляє справжня влада Херсону. Від самого початку цього цирку з референдумами країни демократичного світу заявили про засудження і невизнання їх. Та й самі люди, чинячи супротив окупації, створюючи партизанські рухи, теж однозначно проти будь-чого російського на українській території. Ми стежимо за розвитком подій разом, друзі. Не забувайте підписуватись. Я чекаю також на ваші лайки і коментарі під цим відео. Ще побачусь.